Кожен ветеран має право отримати якісну та комплексну медичну допомогу. У цьому переконана міністр у справах ветеранів України Ірина Фріз, яка побувала на Херсонщині та ознайомилася з матеріально-технічною базою низки медичних закладів, зокрема обласного госпіталю для ветеранів і інвалідів. Головна проблематика – надання комплексної програми реабілітації, в рамках якої будь-який ветеран має можливість отримати як медичну, так і фізіологічну і психологічну програму реабілітації. Обговорюючи з головним лікарем госпіталю психологічний стан тих, хто повернувся з зони бойових дій, міністр Ірина Фріз надала рекомендації щодо методів соціальної адаптації. Окрім того, зазначила, що сьогодні в міністерстві ведеться робота щодо вдосконалення програми психологічної реабілітації військових. Зараз скрізь є проблеми, тому не виключно, що і в нас є проблеми. Відповідно, програму з психосоціальної адаптації та психологічної реабілітації потрібно виводити на якісно новий рівень, чим буде займатися Міністерство у справах ветеранів. Наступний візит Ірина Фріз здійснила до Центру високоспеціалізованої медичної реабілітації на базі комунального закладу «Обласна лікарня відновного лікування». Головний лікар медичного закладу Вікторія Вагнер розповіла про процедури, що сприяють відновленню та реабілітацію пацієнтів, а також продемонструвала нове обладнання для лікування. Під час робочої поїздки міністр у справах ветеранів України побувала і у інформаційно-аналітичному центрі медичної статистики. Крім того, ознайомилася із роботою обласного територіального центру екстреної медичної допомоги і мала змогу побачити, як приймаються виклики та надаються рекомендації телефоном щодо невідкладної медичної допомоги до приїзду лікаря.